Тренування відбувається у промзоні. Короткий інструктаж і група переходить до заняття з тактичної медицини. Поранення правої руки і правої ноги пішли. Учасники змагаються у швидкості та правильності накладення турнікету. Підказки дають американські та українські інструктори. І, ну добре. Я думаю, що чекай, що, якщо бачу, себе не шкода, ми піднімаємо. А, отак. З завданням впоралися усі. За хвилину 42 турнікети наклав. В'ячеслав – переселенець із Харкова. На вишкіл прийшов, щоб бути готовим взяти до рук бойову зброю. Поки що це... я прийшов на вишкіл для себе, а там вже, щоб дізнати щось нове. А потім вже, подивимось. Далі всі утримують страйкбольні автомати, щоб навчитися правильно пересуватися у будівлі зі зброєю. Це необхідно для успішного ведення міського бою. Закрито двері праворуч. Рухаємось. Всі готові? Ні. Готові зараз розкривати? Готові. Пішли. Я вважаю, що в нас час кожен типу чоловік має вміти обороняти свою землю. Я готувався до того, що війна прийде напряму до нас. Ми ніхто не знали, як це відбувається. Я думаю, що в якийсь час всім нам прийдеться в тому чи іншому роді піти і захищати нашу територію. Олександрові 23 роки, він фітнес-тренер. На вишколи ходить вже 3 місяці і дуже задоволений рівнем тренерів. Це американські ветерани з різних видів військ. Через мене за 3 тижні навчання пройшло близько 12-15 інструкторів. Тобто вони приїжджають, дають нам якусь інформацію, навчають, їдуть або воюють на фронт за нас, або вертаються в Америку. Тобто вони тут як волонтери приїжджають, вчать нас. У програмі вишколу базовий курс бійця. Навчання безкоштовне і триває 3 тижні. Ми починаємо з самих базових речей. Це безпечне поводження зброєю, збирання, розбирання, а далі по наростаючій. Тобто елементи міського бою, працюємо так само в лісовій місцевості, облаштування окопів, елементи поводження, знешкодження якихось вибухових пристроїв, обов'язково тактична медицина. Американські ветерани самі запропонували проводити такі тренування для цивільного населення в Україні. З березня вишкіл пройшло вже понад 300 чоловіків та жінок. Усім американські наставники намагалися донести найважливіше. Запорукою бойового успіху є відчуття команди. Що найбільш важливо у всіх аспектах тренування – це робота в команді. Деякі люди люблять змагатися. Це корисно для здоров'я та допомагає усім працювати краще. Але слід пам'ятати, в командній роботі турбота про ближнього – це найважливіше, чим би ти не займався. Тренери із США вражені мотивацією українських учнів і впевнені, що саме це допоможе здобути перемогу у війні. Вікторія Балицька, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».